Вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації дітей зазвичай святкують новорічні свята без батьків. Тому завжди раді, коли до них приходять гості. Цього разу на новорічний ранок до дітлахів, крім волонтерів, завітала і наша знімальна група. Центр соціально-психологічної реабілітації дітей – прихисток для дітлахів, які опинилися в скрутних життєвих обставинах, пережили драматичні моменти в житті. Тут їм допомагають повірити в себе, заспокоїтися і не втратити віру в дорослих. На свята до центру обов'язково приходять гості – всі, хто бажає привітати дітей зі святом. Ми хочемо, щоб в новому році всі дітки приобрели сім'ю, тому що коли рядом мама, когда рядом папа, это полноценная семья. Счастья, здоровья, успехов, чтобы у них на обличчях были только посмешки, чтобы они были веселі, здорові. Своєрідним подарунком, але вже від старших вихованців та педагогів малечі, в цьому році стала чудова новорічна казка. Дійство захопило всіх присутніх, які уважно і з задоволенням спостерігали за новорічними пригодами знайомих казкових героїв. Казкове дійство завершилося веселим і дуже приємним фіналом – врученням подарунків і спільним фотографуванням на пам'ять. Але яким би не був чудовим дитячий заклад, сімейне виховання все ж таки краще. І без перебільшення всі співробітники центру мріють про те, щоб кожен їх вихованець зростав в міцній і щасливій родині. Я хочу, чтобы все люди, каждый человек мог сказать, что он счастлив, по-человечески счастлив. И пусть это человеческое счастье сопутствует всегда-всегда, и не только нашим деткам, но и всем окружающим. Ведь от того, как мы будем улыбаться, с каким добром мы будем друг к другу относиться, от этого зависит наша жизнь, наше будущее и наше счастье. І дітям, і дорослим, які працюють з дітьми. Це, перш за все, міцного здоров'я, щастя, злагоди, щоб все завжди виповнювалось. І, звісно, що миру, сімейного затишку і радості, того дитячої усмішки в кожній сім'ї. Катерина Трегубова, Сергій Єрмаков. Телевізійні новини Миколаївщини.